Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Алла, і сьогодні разом не будемо готувати нічого смачного, а проведемо відеоогляд нового холодильника, який з'явився в мене в домі і який я придбала саме для зберігання десертів. Розповім про основні характеристики та подивимося його в роботі. Ну і розповім про переваги, які стали основною причиною придбання саме даного холодильника. Разом з холодильником в упакуванні йшли ось такі інструкції. Книги є на різних мовах. Це на англійській, на китайській, на німецькій. На жаль, ні на українській, ні на російській інструкції немає. Але я не бачу в цьому ніяких проблем, адже в інтернеті є повністю всі характеристики і інструкції, яку можна завантажити і роздрукувати. Та й в користуванні він зовсім легкий, я думаю, розберетеся. Також є сервісна книжка і ще декілька книжок. Упакування, до речі, холодильника було дуже хороше. Приїхав і доставлений був цілий і неушкоджений. У великій картонній коробці та зверху і знизу був пінопласт. Холодильник є досить високий, його висота 203 см, ширина 70 а глибина 67 см. Та вага загальна 83 кг. Зауважте на це при доставці самого холодильника. Загальний об'єм холодильника Bosch 438 літрів, самого холодильника 330 і морозильної камери 105 літрів, шум 40 дБ. Клас А++ та Е означає, що холодильник енергозберігаючий, він витрачає в рік 259 кВт по загальних характеристиках. Ну і поглянемо на нього зовні. Ми обрали колір срібний, Silver. Як на мене, це ідеальний колір для холодильника, так як на ньому не лишається відбитків і він не жовтіє з часом. Прямі, чіткі лінії. Все геніальне просто. Через те він мені і сподобався. В холодильнику дуже зручні та непомітні ручки, розташовані по всій висоті холодильника від низу до верху. Це зручно тим, що його зможуть відкривати люди різного росту. Бачите, ручок немає ні зверху, ні знизу, вони саме збоку і в морозильці, і в холодильнику. Труби, по яких стікає конденсат і які зазвичай розташовуються в холодильниках ззаді, в цьому холодильнику розташовуються збоку. Стінка злегка тепла, вона не гаряча, а злегка тепла. Тому цей холодильник, саме ця його версія, може стояти впритул майже до стіни, буквально 2,5 см зазору. І це є одна з основних його переваг, те, що він впритул може стояти майже до стінки. Тепер перейдемо до управління. Воно сенсорне, ось тут на панелі. Коли відкриваєш дверку холодильника, з'являється температура. Зараз я вам покажу. Відкриваємо. І заглянемо трішки всередину, а потім я вам розповім про температурний режим. Загорається лампа поступово і дуже гарно освітлює повністю весь холодильник. Зверху в комплекті йшла ось така пластикова підставка під пляшки. 4 полички в самому холодильнику. Далі, саме цікаве, зона Vita Fresh. Там, де нульова температура і зберігатися може fish and meat, риба та м'ясо. Дуже зручна для хазяйки зона, так як можна купити свіжу рибу і м'ясо і покласти його сюди, і воно буде зберігатися певний час тут, до того часу, коли знадобиться вам для приготування їжі. Наступна зона, також не менш важлива, це зона Vita Fresh, зона вологості. Ось таким чином, примітивним, можливо, регулюється вологість. Відкриваєш і закриваєш клапан. Далі розглянемо саму середину, як я вже сказала, зони Vita Fresh Vegetables and Fruits для овочів і фруктів. Подивіться, самі овочі і фрукти можуть зберігатися без пакетів, це абсолютно нормально. Там є зона подушки, і вони ніби не лежать на самому дні, а на подушці, яка забезпечує їм сухість, а вологість збирається по боках. Тепер розглянемо бокову зону. Ось такі йшли в комплекті підставки під яйця. Їх 4 штуки на 12 яєць. Всього є 4 полички. Перша, друга, третя і четверта. Вони є досить широкими та висота регулюється, їх можна переставляти.
Двері, до речі, теж є можливість перекидати на іншу сторону, тобто перевішувати. Збоку є ось така резинка для того, щоб безшумно закривати і тісно прилягала дверка до холодильника. Ну і, звичайно ж, є індикатор закритих дверей, тобто коли холодильник лишається довго відкритим, він буде піщати. Ось тут після закриття видно температуру, яка всередині та в морозильній камері. Всередині 4, в морозильній 18. Цього достатньо, це для мене найкращий варіант, обраний саме мною. Але пізніше розповім, які варіанти можна обрати. Тут 3 полички в самій морозильній камері. Перша, на ній No Frost. Холодильник взагалі весь No Frost. Тобто, практично суха заморозка. Тут написано повністю, що скільки може зберігатися. Я зберігаю тут фрукти, фруктові пюре, так як займаюся десертами і тортами. Дуже великі 3 шухляди. І зверніть увагу, зверху немає також ніяких труб. Тобто намерзання тут не буде. Це дуже великий плюс, як для мене. Не сиплеться сніг на заморожені продукти, десерти, які я також зберігаю в морозильній камері. Ось, досить холодно, навіть запотіла камера. Тобто 18 достатньо. Тут також скрита ручка у морозильній камері, бокова, як я вже казала і зазначала. Ну і ось такий красунчик ззовні. Зараз ближче розглянемо управління. Воно сенсорне і знаходиться ззовні, як я вже казала. І тут зазначається температура, яка в самому холодильнику. Фрідж 4 градуси та фрізер мінус 18. І знизу є кнопки плюс і мінус, якими можна регулювати температуру і в холодильнику, і в морозильній камері. Ось натисканням таким чином. Я обрала 4 градуси в холодильнику, цього достатньо, масло досить тверде і його потрібно діставати для того, щоб намазати на хліб. І мінус 18 досить висока температура в морозильній камері. В холодильнику може бути супер, 2, 3, 4 і 6. Як на мене, 4 це оптимально. Супер це я вже не знаю, це вже буде досить холодно в холодильнику, як на мене. І в морозильній камері супер, мінус 24, мінус 22, мінус 20, мінус 18 і 16. Я обрала 18. Як я вже казала, це для мене оптимальні варіанти, які я обрала для себе. Щодо поличок в самому холодильнику. Як я вже казала, бокові регулюються і також всередині в холодильнику також полички регулюються. Їх можна діставати. І що є самим зручним при відкритих дверях, їх можна майже наполовину дістати. Це дуже зручно. Можна завантажити задню зону холодильника і закрити його безпечно. І також ви бачили, яка висота утворюється при знятті однієї полички. Можна вставити великий торт, навіть 3-поверховий, я думаю, більший. І ще одна його перевага. При відкритті дверюк вони повністю співпадають із задньою стінкою, пряма лінія. Тобто не потрібно залишати зазору при встановленні його збоку. Це теж є його один із плюсів. Ось, в принципі, і все, що я хотіла вам сказати. А ні, забула. Ще одна моя маленька мрія здійснилася. Як кондитеру мені завжди було мало місця в холодильнику. Тепер всі ваші десерти та смаколики і торти будуть зберігатися окремому, великому, дуже класному холодильнику. А також всі фрукти та фруктові пюре я буду зберігати окремо в морозильній великій камері, щоб готувати для вас найсмачніші десерти. Якщо вам сподобалося відео та воно було корисним для вас, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі, я з радістю відповім на всі ваші запитання. І ось таку красу ми будемо готувати з вами разом на моєму каналі. Тож залишайтеся, буде багато цікавого. До нових зустрічей!